З 8-ї години троє працівників регіонального офісу водних ресурсів області в парку Тупільче чистять водойму навколо Козацького острова за допомогою земснаряду. Ну, як працює пилосос, так працює земснаряд. О, і він викидає з тої сторони, звідси забирає, туди кидає. Дуже тяжко йде, я не можу нічого сказати, бо забиває. Багато часу займає не сам процес роботи, а очищення. Ви бачите, і колесо від ровера, і дроти, і та трава, і патики, і бутилки, і камінці. Ото забирає час. Очищення водойми відбувається у два етапи. Минулого тижня чистили водорості. Витягаємо водорослі, і щоб не забивало ті шланги, які машина буде качати. Щоб було чисте намуле, ми будемо заливати тут територію, яка присіла. Нині розпочали викачувати намул за допомогою земснаряду. Аналіз мулу на вміст шкідливих речовин робити не будуть, повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Лесів. За його словами, їх вивозитимуть за межі парку, куди саме не уточнив. Еколог, доктор географічних наук Любомир Царик розповів, що складати мул на території парку навіть тимчасово не бажано. Особливість намулів така, що в них зосереджуються найбільше забруднюючі речовини, концентруються. Тобто вода як передаточний такий інструмент. В воду попали забруднюючі речовини, і вони акумулюються або в намулах осідають на поверхню днища, або вони асимілюються якимось чином рослинками, і тоді з відмерлими рештками теж осідають на дно. Юрій Бойко каже, що на цій водоймі роботи триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів в парку Тупільче. Там ті в нас, ну як сказати, не особо заростають, там є така ще одна там біля цього, ну, але вона так поверхнево тільки вкрилася тою рязкою, то, а там ті більш-менш в такому нормальному стані. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.